Нововведення до українського правопису. В Острозькій академії 11 вересня відбулося засідання круглого столу «Український правопис 2018. За і проти». Науковці, аспіранти, журналісти та студенти університету обговорювали проект нової редакції українського правопису. Складні прикметники пишемо разом, але якщо в мові маємо голосний «и». Міністерство освіти і науки України запропонувало громадськості внести пропозиції щодо змін українського правопису. Острозька академія не залишилася осторонь. І ми вирішили, що доречно буде, щоб наші філологи, студенти, викладачі, аспіранти взяли участь в круглому столі, який буде присвячений обговоренню цього проєкту, і, можливо, висловили свої пропозиції, які зараз Міністерство освіти і науки збирає. Кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри української мови і літератури Віталій Максимчук разом зі студентами виступили з пропозиціями щодо редакції українського правопису. Нововведення стосується повернення деяких мовних норм щодо розширення вживання літери «и», спрощення написання складних іншомовних слів, написання окремо з іменниками пів у значенні «половина», назв нижчих державних посад з малої букви і написання по-різному назв торгових марок, сортів рослин в офіційному й неофіційному мовленні тощо. Віталій Васильович, наш викладач, подав магістрам української філології ідею, що все ж потрібно обговорити переваги і недоліки нового українського правопису. Ми вважаємо, що все ж таки цей проект повинен бути спочатку переглянутий іншими науковцями, іншими, можливо, навіть представниками комісії, потім можна говорити про внесення певних змін. Леся Касіяненко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.